Освіта на Буковині набирає нових обертів. Сьогодні у малій залі засідань ОДА відбулася міжнародна зустріч з делегацією представників професійно-технічної освіти Литовської Республіки та України на тему «Професійно-технічна освіта. Проблеми, перспективи розвитку та співпраці». Оксана Палійчук, директор Департаменту освіти і науки Чернівецької обласної державної адміністрації, розповіла про орієнтацію на кращий європейський досвід задля підвищення якості підготовки кадрів. Україна на даний момент, відповідно до позиції міністерства, яку ми безперечно підтримуємо, орієнтується на досвід європейський, зокрема бельгійський, голландський, литовський досвід створення професійно-технічних центрів. Центрів, які будуть забезпечувати повністю підготовку робітничих кадрів тих, які потрібні на ринку праці відповідного регіону. Литовські колеги вже мають досвід у сфері професійно-технічної освіти. У них створені та по-сучасному обладнані подібні центри. Ми представляємо Шауляйський центр професійної освіти, у якому вчаться 2500 студентів. Працюють 503 працівники і навчають 38 професіям. Цьогоріч буковинська молодь мала можливість познайомитись з життям литовців, а викладачі їздили за кордон за досвідом та новими навичками. Щодо литовської молоді, приїзд студентів до Чернівців перенесли через напружену ситуацію в країні. Наш центр найбільший у Литві в системі торгівлі. Ми багато уваги приділяємо культурі. Інвестиція на цей проект 7 мільйонів євро. Нам цікава Україна, тому ми сьогодні тут і хочемо співпрацювати. Іноземні колеги сподіваються на співпрацю та зізнаються, українці – дружна, відкрита та цікава нація. Наприкінці зустрічі відбулось підписання угоди про співпрацю між Шауляйським центром професійно-технічної освіти та Чернівецьким вищим професійним училищем Київського національного торгівельно-економічного університету. Валентина Данилюк, Василь Станчанський, Чернівці ТВ.